9 на годинниках. Говоримо про головні події цього ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Російські окупанти продовжують обстрілювати житлові сектори на Донбасі. Напередодні випустили 35 снарядів і мін по Торецьку. З потужних гармат ворог також гатив по старій Миколаївці та околицях Горлівки. Дивом минулося без жертв. Загалом бойовики майже 40 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Найактивніше атакували біля Луганського, Зайцевого, Гранітного і Чермалика. Українські захисники вели активну оборону. За даними розвідки, ліквідовано 4 бойовиків. Кількість протитанкових ракетних комплексів «Стугна» на Донбасі необхідно збільшити. Про це напередодні заявив Петро Порошенко. Президент зазначив, що особисто переконався в ефективності цього озброєння. «Стугна-П» відрізняється від американських «Джевелінів» більшою дальністю ураження. В українського ПТРК вона становить до 4 тисяч кілометрів. «Стугна» може пробити броню до 80 сантиметрів завдовжки, а також уразити броньований танк і поцілити в вертоліт. Легендарна 95-та десантно-штурмова бригада напередодні повернулася з передової. Тисячі житомирців прийшли на центральну площу міста, аби привітати захисників. Бійці отримали нагороди, а потім вирушили до частини відпочивати. Магда Кривов'яз продовжить. Ось опять виход. Два виходи і там два прильоти дебевих. 7 місяців на найгарячіших ділянках Донбасу. І ось нарешті бійці повернулися додому. З виконанням своїх поставлених задач, які були виконали, бригада виконала їх успішно і повернулася в пункт постійної дислокації. Сергій боронить Україну від російського агресора від самого початку бойових дій на Сході. Це все-таки відповідальність і перед жителям Житомирщини, України. Що мотивує? Гадаю, що в першу чергу любов до батьківщини. Відповідальність перед українським народом, котрому кожен із нас присягав, і, власне, відповідальність перед всіми цими людьми, за ради захисту котрих ми і пішли туди. Бійцям вручають державні нагороди, а поруч їхні земляки шикуються в чергу за беремками квітів, аби привітати кожного. Вони захищають нашу Україну і треба приходити, щоб вони захищали нашу Україну. Їм важко на війні працювати. Ми вболіваємо за Україну, любимо Україну. Хочемо, щоб закінчилась війна. Звичайно, найбільше радіють родичі. Їхні сини та чоловіки повернулися додому живими. Чоловік приїхав з Авдіївки, дуже. Дуже ждали, дуже щасливі. 7 місяців його не було. Особливо, коли не було зв'язку цілий тиждень. Це можна було... Да, важко. Син прийшов за то. Я дуже пишаюся своїм сином. Хай йому Бог дає здоров'я, щоб всі діти були живі, здорові. Після урочистостей військові вирушили до своєї військової частини. Потім вони у заслуженій відпустці. Відпочинуть, проведуть деякий час з родиною, а потім знову на передову. Знову до бойових завдань і активної, як кажуть зараз, оборони. Магда Кривяз, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». Україна запровадила нові персональні санкції проти російських чиновників і олігархів. Про це йдеться в додатку до указу президента від 14 травня, опублікованому на сайті глави держави. У списку голова «Газпрому» Олексій Міллер, мільярдер Олег Дерипаска, одіозний український бізнесмен Сергій Курченко та російський Ігор Ротенберг та Віктор Вексельберг. Крім них, обмеження стосуються низки депутатів Держдуми, керівників анексованого Криму, українського представництва РІА Новості, московської біржі та її електронних торгівельних систем. Санкційний список передбачає блокування активів, запобігання виведенню капіталу з України і заборону на в'їзд до нашої держави. Майже 1300 поправок до закону про антикорупційний суд напередодні розглянули народні депутати. Голова Верховної Ради Андрій Парубій, закриваючи засідання, зазначив, що в цілому за законопроект можуть проголосувати 7 червня. Загалом до другого читання подано близько 2000 поправок. У Черкасах під час захоплення офісної будівлі був убитий депутат обласної ради. Сергій Гура отримав 2 кулі в голову і помер на місці. Поліції вдалося затримати ймовірного убивцю. Він із пораненням в лікарні.
Поліція, спецпризначенці та перекрита вулиця. Такого черкаси не бачили вже давно. А все через невідомого, який напередодні близько 7 вечора увірвався до офісу однієї з партій з двома гранатами і пістолетом. Більше години правоохоронці намагалися вийти з ним на контакт і дізнатися про ймовірних заручників та вимоги. Та ближче до 8-ї ймовірного нападника вже витягали з офісу непритомного. Після огляду приміщення поліція виявила всередині тіло ще одного чоловіка. Убитим виявився підприємець та депутат облради Сергій Гура. За словами правоохоронців, він помер на місці від двох кульових поранень у голову. Там, де був скоєний злочин, я казав, ще раз кажу, було знайдено дві гранати. Це граната F1 і граната РГД-5. І ще була зброя і велика кількість набоїв. Попередньо це пістолет. Тульське Токарєва ТТ. У поліції припускають, що ушпиталений чоловік є ймовірним убивцею Сергія Гури. За неофіційною інформацією, він тривалий час працював у депутата водієм. Його доправили до лікарні з вогнепальним пораненням потилиці. Зараз чоловік при свідомості, щоправда, лікарі його стан не коментують, а правоохоронці біля палати виставили посилену охорону. Хто міг поранити нападника, наразі невідомо. Але в поліції вже заявили, що під час операції жоден правоохоронець вогнепальної зброї не застосовував. Анна Колесник, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Вбивство сталося і в Рівному. 30-річному місцевому жителю поцілили в груди. Злочинець із місця події втік. За даними поліції, на березі річки відпочивала компанія з кількох чоловіків. Між ними зав'язався конфлікт, і один з відпочивальників вистрілив в іншого. Медики, які прибули на виклик, намагалися врятувати життя пораненому, але той помер дорогою до лікарні. Стрільця зараз розшукують. Під час конфлікту один із чоловіків отримав вогнепальне поранення. Медики, які прибули на місце, намагалися врятувати його, але він загинув в кареті швидкої медичної допомоги. От зараз ми встановлюємо особу зловмисника. У Кропивницькому затримали двох наркоторговців з товаром на 60 тисяч гривень. Двоє родичів закуповували зілля в сусідній області, потім фасували наркотики та продавали місцевим. Під час обшуку в їхньому помешканні знайшли 40 пакетів метамфетаміну, 80 капсул опію, 3 травматичні пістолети, нарізний карабін та 40 набоїв. Відкрито кримінальне провадження. Затриманим загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. А на Буковині поліцейські затримали двох наркоторговців, які облаштували власну лабораторію з виготовлення наркотиків. Один з них вирощував марихуану, інший її продавав. Після обшуків правоохоронці виявили у приміщенні 13 кущів коноплі та понад 2 кілограми готової продукції. Обох злочинців помістили до слідчого ізолятора. На Рівненщині дорожник накинувся з лопатою на водія після того, як той вказав, що асфальт укладають з порушеннями. В облавтодорі впевнені, що всьому виною особиста неприязнь. Чим усе закінчилося, розкажуть наші кореспонденти. Карти немає, не вирізані. Це відео знімав активіст на дорозі Рівне-Сарни, неподалік села Олександрія. Він переконаний, що ямковий ремонт роблять неякісно. Трансляцію у Фейсбуці прериває один з ремонтників. У нього в руках лопата. Ну, що ти тут? Це ви зря. Це ви зря. На місце події викликали поліцію та швидку. В хлопця діагностували легкі телесні ушкодження. Допомога знадобилася й нападнику. В бригадира підскочив тиск. Я ще зараз сам не розумію, що це було. Він б'є лопатою під низ, телефон випадає, і він другий раз, коли замахується, я в той момент пробую підняти телефон, він зачеплює мене бочину і металічним попадає мені в ногу. Обурені активісти приїхали до головного офісу Рівненського облавтодору. Вимагали звільнити агресивного робітника. Керівництво до пікетників так і не вийшло. Виявилося, всі на виїзді. В облавтодорі вважають, конфлікт стався через особисту неприязнь, адже активісти заважали роботі бригади. А провину свого робочого заперечують і вважають його потерпілим. Він особисто, я сказав, нікого не пальцем зачепив, ніяку особу. Нікого там не бив. Те, що вони довбали гарячий асфальт, який ще не мав, по технології мав застигнути, набагає певну міцність,
і тоді вже можна щось говорити. Коли асфальт ще гарячий, що руку на нього можна положити, відповідно, конструкція не завершена. І не можна тут же бігти слідом і ковирятися там асфальті. Активіст написав заяву до поліції. Там почали розслідування. Дійсно, він звернувся до нас із заявою про те, що йому нанесли працівники «Укравтодору» легкі тілесні ушкодження. Були відібрані його пояснення, було зафіксовано факт на тілесних ушкоджень на його тілі. На чиєму боці правда і кому доведеться відповідати, тепер з'ясовують слідчі. Активісти ж обіцяють знову влаштувати пікет, якщо кривдника не звільнять. Поліна Спасенко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер». У селі Мединя на Прикарпатті раптово занедужала худоба. Люди кажуть, це через те, що місцевий фермер перестарався з хімікатами, обробляючи поля. Постраждали й селяни. Одна жінка потрапила до реанімації. Ще з десяток звернулися по допомогу до лікарів. Чим усе закінчилося? Далі в сюжеті. Дивіться, що... Це відео зняли пастухи в селі Мединя. Корова раптово повалилася на землю, її почало судомити. Її так здуло, що дуже страшно було дивитися на це. 15 корів було, і всі почали нараз всі лягати, і вони так всі шарики почали їх здувати. Це було страшно дивитися. Стало зле й пастушці Іванні. Прямо з поля її повезли до районної лікарні. Зараз в неї з'явився шкірний висип незначний. Зараз в неї озноб, попереднє отруєння невідомою речовиною хімічного походження. Зі схожими скаргами до медзакладу звернулися ще кілька людей із сусідніх сіл. Ми всі хворі, покропили вночі поле. Вночі рано син вийшов на город косити, не міг. Прийшов до хати, його пекло у горлі, йому стало погано. Дитина вже 2 дні не їсть, теж болить живіт. Я запухла, очі запухли. Кроплять поле попід саму хату, але таку якусь отруту, що не можеш дихати. На ситуацію вже відреагувало районне керівництво, зібрали комісію. Люди нарікають передусім на бездіяльність сільського голови. Сотні розлючених селян вимагають назвати прізвище фермера, який кропив поля. Клим Ольга Іванівна орендує дані поля. Це загальна площа 126 гектарів. Хто це? Вона місцева, не місцева? Місцева, так чи ні? Місцева. Чи попереджала вона про те, що... Сільську раду не попереджав ніхто. А тобто ви про це не знали? Мали би. Я про це не знав. Якби ви попередили людей, на 2-3 дні не виганяйте на ті площі ВРХ, було б все нормально. Комісія з надзвичайних ситуацій уже озвучила перші висновки. Поля кропили пестицидами, якими саме ще з'ясовують. Той, хто обробляє поля пестицидами та іншими отрутохімікатами, повинні повідомити були і населення, і органи місцевого самоврядування. Крім того, вони повинні були обробляти в день... там є вимоги в ранній час і вечірній час. На засіданні Галицької райадміністрації підтвердили, працівники приватного підприємства «Клим» справді кілька днів тому обробляли поля полікарбонатами. А за законом повідомляти про таке жителів сусідніх сіл не обов'язково. Нині сільські пасовища порожні. Випасати худобу люди не ризикують. Молоко не вживатимуть ще щонайменше 2 тижні. Люди вже підписали відповідну заяву до поліції, у якій вимагають розслідування. А на підприємницю готують позов до суду. Андрій Кравець, Жанна Дочак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Львівські прикордонники затримали контрабандиста, який перевозив бурштин. У власній автівці житель Тернопільщини віз до Польщі майже 11 кілограмів камінців. Бурштин вилучили і передали на експертизу для оцінювання. Правоохоронці з'ясовують, звідки він його взяв. 80-річний король Іспанії Хуан Карлос приїде до Києва, аби підтримати Реал у фіналі Ліги чемпіонів. Йдеться на сайті королівської родини Іспанії. Хуан Карлос правив країною з 1975 по 2014, а потім передав трон своєму синові. Однак не втратив свій титул. Гравці Реал Мадрида вже вирушили до української столиці. Очікують, що на матч до Києва прибудуть близько 50 тисяч вболівальників. Прилетіли до Києва й суперники Реала у фіналі Ліги чемпіонів – команда Ліверпуля. Сьогодні у футболістів заплановане тренування на НСК «Олімпійський». Підтягуються також їхні вболівальники. У мережу потрапило відео, де фани англійського клубу танцюють та співають під час польоту в літаку. Екіпаж намагався їх заспокоїти, утім не надто успішно. Щоправда, прилетіли до Києва поки що не всі охочі. Близько 1000 фанів англійської команди можуть не потрапити на матч у Києві через скасування авіарейсів внаслідок суперечки між британською туристичною компанією та українськими авіаційними службами щодо розмірів літака. У керівництві Ліверпуля суперечку обіцяють залагодити.
Київ уже готовий приймати футбольне свято. В середмісті напередодні почала працювати головна фан-зона. На відкритті побував і Даніїл Снісар. Відкриття фан-зони розпочали з урочистої ходи іноземних футбольних делегацій. У руках спортсменів кубки, що їх виборюватимуть кращі жіночі та чоловічі команди. Сфотографуватися з головними футбольними трофеями фіналу Ліги чемпіонів у чергу вишукувалися десятки охочих. Це і туристи, і приїжджі, і фани футболу. Зробити фото на пам'ять на Хрещатику можна до обіду суботи. До Києва прибули вже більше тисячі футбольних фанатів. Ще 10 тисяч очікують у переддень чоловічого фіналу. Я приїхав з Австралії, щоб побачити свою улюблену команду. Я знаю, ми переможемо, але все ж трішки хвилююся. Якщо чесно, я вболіваю за сильний футбол, але симпатії віддаю більше Ліверпулю. Хотів би передати вітання футбольній команді «Сокіл Жулин» і всім вболівальникам Львівщини з Києва. У фан-зоні люди розважаються аніматори, музиканти та артисти. Професійні спортсмени влаштовують для малечі майстер-класи. А ще впродовж трьох днів тут відбуватимуться автограф-сесії від легендарних футболістів європейських клубів. Напередодні офіційного фіналу вони гратимуть у товариському матчі. Гості кажуть, у захваті від української столиці. Приїхав на фінальний матч і просто закохався в Київ. Приїхав уперше. У вас прекрасні люди, гарна погода і найсмачніша їжа. Найкраще місце для того, аби приїхати і відпочити. Фан-зона на Хрещатику відкрита до 22-ї години, а в суботу – до 20-ї. Фінальний матч між іспанським «Реалом» та англійським «Ліверпулем» транслюватимуться на великих екранах, встановлених на контрактовій площі та співочому полі. У суботу ж громадський транспорт у столиці курсуватиме на 3 години довше. Даніїл Снісер, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». А ось переможцем жіночої ліги чемпіонів УЄФА став французький Ліон. Напередодні команда обійшла суперниць із німецького Вольфсбурга з рахунком 4-1. Гра була запеклою. Цікаво, що всі голи забили вже в додатковий час. Ліон виграв третій трофей і встановив рекорд за кількістю перемог у жіночій лізі чемпіонів УЄФА. Тисячі компаній привезли свої винаходи на виставку сучасних технологій до Парижа. Учасники із понад сотні країн світу презентували прилади віртуальної реальності, новітні автомобілі та роботів, зокрема робота-візажиста та робота-стиліста. Більшість приладів дозволяли протестувати просто на майданчику. На виставку також приїхав засновник Фейсбука Марк Цукерберг. Він говорив із гостями про приватність та рекламу в соцмережах. У Британії собака почав опікуватися 9 каченятами, яких покинула мати. Доглядачі замку Маунт Фітчет помітили, як територію безладно тиняється зграйка каченят, що жили на озері. Пташенят усиновив 10-річний місцевий господарський собака. Лабрадор стежить, аби пернаті не потрапили в халепу. Ті одразу сприйняли нову матір і без остраху сиділи в песика на спині. На цьому у мене все. Побачимося з вами за тиждень. Бережіть себе.